відрощують зябра, щоб жити в ріці. Там все буде так само, церковця, площа і вулиці. І на трійцю люди так само у церкві туляться. І священик стоїть перед ними із хрестом у руці. Наша вічна ріка, вона заховає нас. Від орди та пожежі, від прокляття пекучого. Забере із собою пташині гнізда на кручах. Теплі лігва звірині на мис та прадавніх назв. Як м'язиста долоня нас накриває вода. З цього буде пісня, хтось нині плаче її. І криваво повня над чорним нуртом стоїть. І реве при дні налякана череда.